Це одні з перших вишитих іграшок Оксани Купецької. Розповідає, почала їх робити приблизно 5 років тому. Вони вишиті на домотканому полотні і всередині пінопластова кулька. Робиться таким чином, прорізається, от я на цій кульці, вона ще не дороблена, покажу. Прорізається ножиком канцелярським рівчачок і вишивка закладається туди. І потім декорується якоюсь стрічечкою. Для оздоблення іграшок, каже Оксана Купецька, підходять візерунки з вишитих сорочок. Просто треба розрахувати, щоб була якась така підходяща ширина. От. І потім на основі того візерунку я вже імпровізую якийсь такий візерунок наверх і на низ. Вже от я беру якісь елементи звідси, наприклад, і сюди вже придумую. Тобто можна сказати, що це народний взір, а це вже мої авторські. А такий вигляд має ялинка, прикрашена вишитими іграшками. Жінка каже, 2 роки оздоблює ялинку власними виробами. Ялиночка в мене вже була прикрашена кульками, ангеликами, а верхівка була порожня. От, то я таку придумала зірочку. Ну, все така імпровізація. Ялинкові іграшки виготовляє також зі старих вишитих рушників, розповідає майстриня. Каже, один із таких знайшла у себе на горищі. Це друге життя старого рушника. Навіть, може, не рушник, а якісь частини від нього полишалися. Сам рушник вже не мав зовсім вигляду. І тому я вирішила оці частинки, кутики, використати. Оце кусочки від рушника, а крильця я вже вишивала, імпровізувала, як робити того ангелика. Використовувала грубий фетр, він надає форму. Загалом уже створила більше 200 ялинкових прикрас, каже Оксана Купецька. Окрім цього, виготовляє також біжутерію, вишиває рушники та сорочки. Вишивкою я займаюся з дитинства. У мене мама вишивала трішки, вона мені показала, як класти хрестик. Потім, звісно, в дорослому житті не вистачало на той часу, але якось прийшов такий момент, що я знову тим захопилася, і в мене вже були маленькі дітки. І перше, чим я поновила свою вишивку, це я вишила сорочечку для дочки. Вже коли сімейне життя тихе, спокійне, я вже постійно, практично кожен вечір я вишиваю. Я знаходжу час. Я навіть можу там варити борщ, і між тим, як кинути картоплю і капусту, я можу побігти трошки повишивати. Лілія Лобур, Діана Ярошенко, Юрій Заєць. Новини на Суспільному. Тернопіль.